До слова запрошується голова Верховної Ради України Дмитро Олександрович Разумков. Добрий день. Я вас вітаю зі святом, тому що це дійсно свято. Тим більше, що це свято, воно напередодні дуже серйозної події для нашої держави, 30-річчя незалежності нашої країни. І багато чого мала українська історія, багато чого буде мати. Але ті культурні традиції, ті можливості, які є в Україні, і те, що ми змогли зберегти, в тому числі завдяки вам, в тому числі завдяки таким традиційним ярмаркам, на якому ми сьогодні є, які, на жаль, сьогодні є достатньо унікальними, це те, що ми можемо дарувати світу і Європі.